Художня стрічка «Чому я живий», яку знімали на Одеській кіностудії, вийшла вчора на великі екрани України. Літературною основою фільму стала оповідь Євгена Мітька «Тепер я турок, не козак». Саме автор першоджерела і виступив сценаристом стрічки. Режисер зізнається, завжди мріяв зняти трагікомедію, і тепер йому це вдалося. Вілен Новак наголошує, «Чому я живий» розповідає про людяність і про людські відносини у непростий історичний період. Надо із чоловіка потягнути, витащити наверх його чувства, чувственність і чуйність. От тричі виходить, да? От мені це подобається, мені це хочеться робити, щоб чоловік мінявся, щоб він був краще ставав. Хтось мені позвонив сьогодні і сказав, що я до сих пор не можу відійти від того, що вчора посмотрела. Вот. І це так на мене повлияло, що я не знаю, як далі жити. Я говорю, я наоборот хотів, щоб люди пытались понять, як далі жити. Вілен Захарович дуже правильно каже, що це фільм про людей, про людські долі. І там багато дуже, там не можна так сказати, що хтось головний, хтось другорядний. Там, скажімо так, головна роль – це роль родини. От. І ну, родини, які виживають в різних умовах. Подивитися стрічку «Чому я живий» маєте змогу у кінотеатрах Одеси та всієї України до 10 листопада.